Слава Ісусу Христу! Шановна Долинська громада, шановні присутні, шановні представники духовенства, шановний пане голово, шановні новообрані депутати! Перш за все, хочу подякувати нашій територіальній виборчій комісії за те, що вона підготувала і провела відповідний виборчий процес. Хочу подякувати попередньому міському голові Володимиру Степановичу, а також попередньому складу Ради Долинської і депутатам за пророблену роботу, за вагомий внесок в розвиток нашої громади. Також хочу подякувати всім виборцям, які, незважаючи на складні умови, прийшли на вибори і зробили свій вибір. Особливо сьогодні щирим серцем хочу привітати новообраного голову Івана Ярославовича, новообраних депутатів, побажати їм здоров'я, взаєморозуміння, поваги і плідної праці на розвиток громади, і щоб в своїй роботі вони ніколи не забували тих слів сьогоднішньої присяги, які були озвучені. Хай Бог вам в цьому допомагає. Слава Україні! Thank you.